Триває 596-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 990 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 12 жовтня окупаційні війська Росії втратили 284 тисячі 890 військових, 4905 танків, 9264 бойові броньовані машини, 6763 артилерійські системи, 811 реактивних систем вогню, 545 засобів ППО, 316 літаків, 316 гелікоптерів, 5247 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1531 крилату ракету, 20 кораблів, 9170 одиниць автомобільної техніки та 966 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.